Так, маємо такі от цифри, такі, таку хроніку. І от ви вже бачите, що в нашій студії сьогодні, як ми казали, буде захисник України, вже ветеран АТО. Сьогодні до нас завітав Євген Літвінов. Доброго ранку вам. Доброго ранку. З вами ми поговоримо, я думаю, не тільки про хроніку, а саме про те, що ви тоді бачили. Так? Тому що багато сюди пишуть, але все ж зі слів військових, які там були, воно все ж інакше відкривається. От розкажіть, будь ласка, саме вашу історію. Як тоді все відбувалося саме з ваших? Ну, дали на 23 серпня ми зустріли, прорив був русько-чеченської колони, яку ми майже повністю уничтожили. А 24 серпня нам дають зелений коридор на місто Маріуполь. І при виїзді на Маріуполь біля села Вайковський нас було, попали в засідку і були ми розбиті. Теж потеряли своїх побратимів, що 23 числа 4 чоловіка і 24 числа ще там декілька чоловік і декілька ще знаходяться по безвісті, зниклими, вважаються. А до якого батальйону ви тоді входили? 19-й полк Нацгвардія. Угу. Які думки були, от коли це все відбувалося? От, можливо, саме перше? Ну, коли ми вперше ми поїхали, то как би, ми тільки смотрели тільки по телевізору. Да, как би, там, не сильно как би, ми розуміли це поняття «війна», і как би, ми не були готові. А от когда уже туда приехали, мы ощутили под обстрелами, когда первую ночь мы просидели нормально, а на вторую ночь нас уже встретили уже минометами и градами, то, конечно, мы тогда же поняли, что это уже не, кажется, не детский сад, не игрушки, и это все серьезно. То тогда мы уже так задумались, что надо стоять до последнего, что если б не мы, то никто не кроме нас. То как бы старались держать линию, ну, тоже как бы силы чуть-чуть были неравны. Ви правильно сказали, що звідси не зрозуміло, як дійсно там все відбувається. Скажіть, коли у вас виникло бажання, виникла думка їхати захищати Україну? Я пішов на контракт ще в 2012 році, після закінчення університету. І коли постало питання їхати в зону АТО, командир роти нас зібрав, кажуть, хлопці, от, ну, хто буде їхати? Ну, как бы всі сказали, командир, подаєш списки, кого ти вважаєш нужним, то ти їде. Как бы там такого не було, тот не їде, то їде. І ми особо тоді не знали, хто як. Зібралися і, як кажуть, поїхали, звісно, так. Не дуже так вдачно, що приїхали і додому вже без декілька, ну, наших побратимів, які там загинули. Тобто поїхали повним збором, так, а повернулися? Так, приїхали повним збором, декілька біля Нового року їх поміняли, були в полоні. І один офіцер був, його поміняли десь всередині лютого десь. От як реагували ваші близькі, коли знали, що ви їдете туди, і потім от дізналися, що ви саме попали в цей? Коли, ну, я завжди дзвонив своїм родичам, мамі, брату, то цей казав, що все добре. Ну, понятно, що там це важко просто. Це не то, що важко. Ти розумієш, коли тут прилітають всякі бонуси і дзвониш додому, а що то було по телефону, таке, що зрив якийсь, та то в'ятка впала, то таке по мілочі. То, звісно, дуже було важко. Ну, потім, коли зустрічали нас, коли ми приїхали 2 вересня, нас обміняли, то потрапили потім, після 24 серпня, в полон, нас попали в засідку. І через декілька днів нас і, так можна сказати, взяли в кільце і взяли в полон. То, так. І як довго це тривало? Ну, нас не так довго ми і там просиділи, нас більше так оперативно
нас поміняли, бо якраз був такий момент, коли заблудились 9 десантників Російської Федерації. І це якраз нас на них і поміняли так швидко. Якщо б їх не було, то не знаю, коли б ми навіть самі і вернулись би. А як взагалі в той час було з обміном? Ну, активно це відбувалося? Ну, на той час, якби ми не особо там володіли інформацією, ну, то, що якби нас там так розположили, спочатку в машинах сиділи, в КАМАЗах, потім зробили вони там палаточний так городок, ну, як вони сказали, що це не пленні, це біженці. І приїжджало їхнє телевідення, знімали, як живуть, як що питаються, там і конфетки і показують, що дають, це ж не пленні, це ж біженці. Ну, і допит був, і предлагали перейти на їхню сторону, що все, ми вам все даємо, пожалуйста, тільки к нам. Ну, із наших хлопців ніхто на це не пішов, сказали, це ваші діла. У нас є своя рідна держава, яку ми і будемо захищати. А телебачення саме? Росія. Російський канал. Так, російський, перший канал російський. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, ну от ви були, виходить, з самого початку там і бачили, от як тоді була армія саме підкована, я б сказала, навіть, яке у неї було все обладнання, зброя. От можливо якось оцінити, чи змінилось щось уже за 5 років? Ну, трошки воно змінилося. Є декілька і нова техніка з'явилася, бо на 2014 рік дуже була вся стара техніка. То ми їхали на бортових зілах, нам тут в Миколаєві теж благодаря волонтерам, організаціям обшили наші машини з великими листами металу з толщиною. То теж благодаря цьому якби була шанс, що щось видержить цей. І якби появилась знову, я опять же повторюсь, техніка і по зброї щось є. І так є і по одягу, бо тоді ж їхали, що кожен купив, то і поїхав в цьому. Якби там не було конкретно, щоб в цьому хто як їде. Ну, продовольство теж налагодилось, да, є там, були такі маленькі моменти, ну, в принципі, воно набагато змінилось трошки. Окей, так, зрозуміло, я просто зараз сиджу під впливом того, що ви там були, це все бачили, ми так просто сидимо з телевізору, дивимося, читаємо, і якось розуміти, от, що от це було, ви були саме в тому котлі, я б сказала, і от зараз сидите, розказуєте, це дійсно для мене важко. Але ви вже рік не військовослужбовець, так, ну ви не знаходитесь там. От кажіть, як ви зараз, можливо, як ветерана, то також берете участь у тому, щоб допомагати матерям, сім'ям саме військових, яких вже немає з нами? Ну, от 23-24 серпня ми стараємось кожного року, ну, в місті Миколаєві ми збираємося кожного року пам'ятати своїх хлопців, побратимів, які загинули в місті Миколаєві, які поховані, і в області. Ну, є у нас наші побратими, які поховані за Миколаївською областю. То от як 23 серпня їздили наші хлопці туди, в Черкаську область, якщо я не помиляюсь, і до нашого побратима, там привітали його, положили квіти, ну, почали пам'ять його. Ну, допомагаємо, чим зможемо, то допомагаємо і сім'ям, і словом, і якимось ділом, якщо десь щось треба, то звичайно допомагаємо. Сьогодні також будуть заходи стосовно пам'яті загиблих. От можливо від вас, чому, ну я не знаю навіть, як можна таке запитати, чому ми маємо згадувати? Можливо просто от постійно нагадувати? Можливо, спостерігаєте серед місцями? Наскільки взагалі ви бачите, що в умовному Миколаєві люди знають і пам'ятають про це? І наскільки важливо нагадувати? Ми об'язані пам'ятати, чтити і не забувати тих, які віддали свою життя, найцінніше, за свою країну. І допомагати тим сім'ям, які потеряли
этих людей. Бо тоже как бы это очень тяжело, это очень страшно, когда ты понимаешь, что, что он вот сегодня с тобой пил утром кофе, а завтра его уже нету. Ну, это очень тяжело. И тоже надо не забывать, надо помнить и чтить. Можливо, що б ви хотіли також сьогодні сказати тим військовим, які зараз знаходяться на передовій? Ну, зараз, как бы, тоже мої хлопці, там мій підрозділ, там, де я служив, зараз вони знаходяться в зоні ООС. І бажаю їм мирного неба, ну і повертайтесь всі хлопці живими. Дякуємо вам, дякую. Дякуємо за вашу особисту історію і за те, що захищали також Україну. Я думаю, ви від цього також не відсторонитесь. Євген Літвінов, ветеран АТО, був сьогодні у нас в гостях. Важка, складна така тема, я б сказала, але ми маємо про це пам'ятати, маємо пам'ятати про тих хлопців, які зараз також там захищають нашу Україну. Вони потребують нашої підтримки, тому не відсторонюємось, не відвертаємось, пам'ятаємо і знаємо, що все ж в Україні відбуваються саме такі події.